У місті корабелів підтримали тих, хто перебуває в полоні окупантів. Біля меморіалу загиблим воїнам АТО «Струни пам'яті» зібралися морські піхотинці, десантники, авіатори, а також підрозділи рятувальної служби та патрульні поліцейські. Деякі з них тримали прапори своїх частин, в той час як інші стояли з листками паперу, на яких був надпис «Хештег ми захистимо». В такий спосіб вони висловили підтримку побратимам, які перебувають у російському полоні. Мета наша була показати, що ми не забуваємо цих військовослужбовців, цих людей, не відмовляємося від них, що ми готові захистити територіальну цілісність України. Цей флешмоб, до речі, ми сподіваємось, підтримує вся Україна, всі Збройні Сили. На їхню честь, для підтримання бойового духу, оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади Військово-морських сил України виконав марш, після чого всі присутні гучно проскандували «Слава Україні!». Організатори акції зазначили, що Миколаївщина – перша область, хто висловив ідею таким чином підтримати військових моряків.